Презентую вам це сукні жіночі бренду C&A. Вони ось так виглядають, з такими цікавими принтами, з дуже якісними, вони не стираються. Теж є ось такі сукні, розміри від XS до XL. Теж є ось такі сукні. Матеріал переважно котон та поліестер, ще полініт. Така є сукня. Ось така дуже цікава, під горло з комірцем і поясом. Всього в лоті буде 11 одиниць, вартість лоту 2810 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 255 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а їхні контакти ви зможете знайти під ось цим відео. Всім дякую!